І всього в будинку на Серці загинули 12 людей. Одним із перших з-під завалів дістали тіла цілої родини, двох діток і їхньої мами. Відомо, що хлопчику було 10 років, його звали Максим. Про загибель дитини повідомила Федерація карате України, адже Максим займався спортом. Єдиний, хто вижив з цієї сім'ї, батько його не було вдома на момент атаки. Найменшій дитині, чиє тіло дістали з-під завалів, було 8 років. Роботи на території тривали трохи менше двох діб. Лише завчора з-під руїн дістали тіла 5, серед них 4 жінки.